Коли не знаєш, що сказати, неси несенітницю. Знаєте, в неї повірять. В часи смути і страху люди можуть повірити в будь-яку маячню. От виступає якась помічниця чи хто вона там, президента України в Автономній Республіці Крим, і говорить про те, що буде когнітивна деокупація Криму. Ну, тому що в Криму діти виростають, не знаючи України, діти там не знають української мови і так далі. Знаєте, нещодавно був скандал. Скандал, пов'язаний з пані Фаріон, яка, ну, бажаючи того чи ні, не буду наполягати, вона вивалила в мережу дані одного хлопця, який з республіки, з Автономної Республіки Крим, нині тимчасово окупований, написав їй, і вона його здала. А виявилось, ну, здала, скажімо, дані його, і до нього прийшли спецслужби. Ну, наші б теж би прийшли, якби таке говорила людина у нас про, ну, ви зрозуміли. Тому до нього прийшли. А то влада ж все-таки окупаційна. І виявилося, що цей хлопчик вчиться в Сімферопольському університеті на факультеті української філології. Тому от зараз про когнітивну деокупацію Криму може настати у деяких людей когнітивний дисонанс. Це краще звучить. Когнітивний дисонанс, ніж когнітивна деокупація Криму. Тому що, виявляється, там є філологія, українська філологія. І пані Фаріон, навіть не розуміючи, що вона зробила, вона всім українцям показала, що он в Криму, в Сімферополі, здається, чи в Севастополі, я не знаю, звідки той хлопець, там є факультет чи кафедра української філології. Справа в тому, що деокупація когнітивна, як вона називає, а насправді це має бути ментальна, можливо, інтелектуальна деокупація Криму, це, ну, скажімо так, це так само, як зараз взяти і призначити когось в Криму, виконуючим обов'язки там, керівника Автономної Республіки Крим, виділить йому кошти для того, щоб він ними розпоряджався. Нехай він на папері пише, що він там, знаєте, мости відбудував у Криму, там, побудував там, певну кількість санаторіїв, там, очистив узбережжя моря і так далі. Як ця пані збирається когнітивно деокупувати Крим, сидячи умовно в Києві, ну це тільки одному Богу відомо. Сподіваюся, що вони всі такі, хто це хочуть робити, вони будуть робити це або за власний кошт, або чисто на волонтерських началах. Отак, як дуже багато людей роблять на волонтерських началах дуже багато. Тому що, якщо під таку ідею випишуть знову чергові пару-кілька мільйонів, а то і доларів, то ну, це буде вже взагалі виглядати як точно, що когнітивний дисонанс. Когнітивний дисонанс когнітивної деокупації Криму. Хто не вірить, відео, телеграм, шапці профілю. Виглядає вкрай дивно, як на мене.